Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 5 жовтня орієнтовно склали. Особового складу близько 61 однієї тисячі осіб ліквідовано, танків 2435. бойових броньованих машин 5038. артилерійських систем 1414 одиниць, РСЗВ, 341 одиниця, засобів ППО, 177, літаків, 266, гелікоптерів 232. Автомобільної техніки та автоцистерн 3841 одиниця, кораблів, катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1032 одиниці, крилатих ракет 246, спеціальної техніки 132 одиниці. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Криворізькому напрямках. Слава Україні!